прийшов вночі і влаштував справжній погром на кладовищі. Розбиті пам'ятники, розриті могили. На Запоріжжі вандал розкорочив зо два десятки надгробків. Родичі померлих просто в шоці. Навіть не уявляють, як відшкодовувати збитки. Навіщо ж нічний рецидивіст ходить до покійників? Наші журналісти пройшли його слідами. У невеличкому селищі Балках на Запоріжжі аж 7 кладовищ. Одне, хоч і розташоване на околиці, тепер у всіх на вустах. Бо тут серед ночі хтось розтрощив зо два десятки могил. Стоїть пам'ятник, от бачите? Тут от вона стоїть на бетон, на этому, на бетонному стовбіку. А вони витягують железо. Воно просто стоїть під пам'ятником. Арматура, труби. Ці сільські кладовища дуже легка здобич для таких ось крадіїв металу. Тут немає охорони, сторожки, навіть паркан подекуди відсутній. Заходь і бери, що хочеш. Нічний вандал діяв за шаблоном. Потужним ударом зносив кожен пам'ятник. Якщо бачив під ним арматуру, забирав її на метал. А біля цієї могили щось пішло не так. Можливо, крадія хтось налякав, або він просто втомився. Він завалив пам'ятник, однак арматуру залізну чомусь чіпати не став. Та подивіться лише на цей цинізм, з яким він тут працював. В яму попадали чарки, які тут лишають родичі. Дісталося на цвинтарі не лише надгробкам. Цинічний крадій зруйнував огорожі та примогильні столики. Цей нелюд на кладовище псував не лише могили, хотів вкрасти цей металевий стіл. Кілька разів вдарив ногою, ось сліди від підошв, однак не зміг витягти і просто зіпсував ось таким ось чином. Тієї миті бездушний нелюд навряд чи міг подумати, що його швидко знайдуть. Але сталося саме так. Цвинтарного крадія вирахували на пункті прийому металобрухту. Тепер він зізнається, що взяв гріх на душу заради 3 срібняків. Я брав метал з могили. Покажіть, де саме. Сергієві 32 роки. Не зупинило його навіть те, що розбивав могили своїх односельців. Чоловік спокійно розповідає слідчим, як уночі розкорочував поховання. Показує, звідки і що брав, а де не подужав. Тут я нічого не взяв, тому що воно глибоко було. Це вторая, тут я вже брав 2 швеля. Тут нічого не взяв, тому що бетон. Сергій уже не вперше краде на кладовищах і не вперше потрапляє за таке в тюрму. Скільки шкоди наробив людям, досі остаточно не підрахували. Родичі померлих просто в шоці. І якраз по череді виходить, що він вдоль отак от йшов і підіймав, видно, от там, що повалені штук 20. Люди в селі настільки розлючені, що готові розірвати вандала на частини. Ну як так? Рвати таких людей треба. Просто людям треба віддавати, щоб їх рвали. Затриманий за наругу над могилами Сергій тільки 2 місяці тому вийшов з в'язниці. Тепер має всі шанси повернутися туди років на 3.